Давай, я Окей, слухаю. файно. Добре, дивіться, Гайс, про що хотів розказати, в принципі. Що це можна було і на девелопмент ком'юніті, на девелопмент процесі віднести ком'юніті, але оскільки був з дотнетом, купою роботи, то про дотнет. Розкажу перед історією. Тобто, діло було вечором, ділить було нічого. Частково позвонив колишній мені клієнт. Мар'ян, в мене тут є одна штука, мої там деви не встигають, треба намалювати програмуліну, яка вміє там картинки відповідні формувати. Тут про картинки пізніше покажу, який вигляд. Тобто на даний етап на ринку щось, я так шукав, нічого не знайшов, щоб було промальовка. Ну і намалював з моєю сабджелі. Але тепер, що за програми, про що ми будемо говорити? Тобто, загалом я розказав, що це я робив. Тобто оригінальний стек технологій, далі те, що я доробив, і пізніше, чому все-таки я сказав bye-bye dev. Оригінальна програма виглядала, це був сайт для розрахунку цих шнурів, якими кріпилися працівники для дахів чи різних поверхонь. Тоді є різні клієнти, які насправді на ринку досить багато клієнтів, які цим займаються виробництво тих шнурів, але не всі з них рахують, яка довжина має бути, щоб цей робітник не впав. І там є купа різних цікавих стандартів з купою різної математики. Для інженерів це, в принципі, цікаво. Тобто, як інженер, який користується цим сайтом, він мав задати саме цю картинку, як буде. Так, тепер видно скрін? Надіюсь, видно. Дивіться, те, що продав. Тобто будь-який інженер мав на тому сайті виконувати, задати матеріали, якими будуть кріплення відповідні, бо є різні типи кріплення, задати вагу людей, кількість людей, які будуть конектитися до цих кабелів, і мав проводити цей розрахунок. Тобто на стороні клієнта була команда, яка там щось ліпила, написала заготовку сайту на Delphi, і використовуючи Angular, написала саму морду. А на дату був бекенд і доступ до MySQL бази даних. І є така інженерна програма, як Ansys. Тут ця програма ранилася на бекенді на сервері і виконувала певні обчислення і вертала там файл в конкретно визначеному форматі. На той етап, коли я взявся за той проект, в принципі, я робив суто промальовку картинок за заданими параметрами. І це була вся робота. З часом вийшло так, що ця команда клієнтів була задорога, я запропонував йому трошки кращі гроші, і це був на той момент Fixed Bid, то відповідно я трошки активніше включився в гру. Скажу чесно, це був фріланс, це була не робота на сусерві. Так, поїхали далі. Тобто сайт сам як він виглядає, я зараз покажу після цього слайду. Тобто оригінально це був, як я вже сказав, це був Angular.js версії 1.1.5 на фронтенді. В принципі, не хитра була архітектура. Був один REST клас, який колав всі відповідні endpoint на бекенді і витягував дані. На бекенді це був Delphi XE3. З технології DataSnap, яка якраз дозволяє робити API на цьому середовищі. База даних була MySQL. В принципі, пізніше розкажу, які там були травми з MySQL, що довелося трошки побавитися. По connection використовували Data Access FireDuck. Це був Data Access Library, це була стороння компонента. І сама Delphi аплікація, відповідно, це був Windows сервіс, який хостив собі REST сервіс, хостив собі веб-сайт, це весь database communication йшов через single template клас і весь calculation процесор. Це така нехороша монолітна структура, де все на все навішано, накидано. Я, як то побачив, звичайно, хотів поламати тим девелоперам ноги, але їхнє щастя, що вони десь там 3000 кілометрів від мене далі живуть. От. І по доступу до бази даних по темплейту це був використаний Active Record Pattern.
Тут презентація буде шарена, всі, перепрошую, всі лінки є клікабельні. Саме цю картинку взяв з Фаулера, з його сайту. Це семпл тої картинки, тобто коли ми маємо entity, наприклад, person в базі даних, далі в моделі ми маємо також клас person, в якому ще дописано ті методи insert, update там, і ще купу лишнього, що треба і не треба. Це те, що мені не подобалося. Але якось тим жити можна було. Тепер про сам сайт, як він виглядав, це трошки модифікований вже був. Так, це не той. Так, відкриваю. Тобто я спеціально то трошки поперейменував на Company Dev, щоб назву не світити справжню. Справді, це був досить простий сайт, де користувач міг створити проєкт. Наприклад, відкриває проєкт. Так, цим всім відкривається. Проєкт є існуючий. Користувач задає ім'я проєкту, задає сетінги для калькуляції, яка поверхня, чи стіна, чи дах. І на купу інженерних параметрів, які досить цікаві, можна секції промалювати, задати, як це буде виглядати та вся конфігурація на даху. І клікнувши Execute Calculation, підуть обчислення. Тобто зараз обчислення як не буде, оскільки я тут ANSYS на цій віртуалці не ставив. А це для загального уявлення. Output цих калькуляцій – це є веб-репорт. Тобто коротка інформація, що є, в якому форматі, тобто, що введено, і коротка інформація там по аутпуту, чи пройшли ці калькуляції добре чи ні. І репорти можна було скачати в PDF або до Kix форматі. Тобто вже формування того PDF і до Kix форматів, це вже пізніше займався безпосередньо я, оскільки та команда не, успішно не справилася. Поїхали далі до презентації наразі. Тобто, то знову ж таки, клієнт хотів репорти PDF і до Kix форматі. Де була загвоздка для мене? По-перше, він хотів, щоб були обов'язково page numbers і контент. Тобто, якщо ми беремо Word API, Word.com, connection до Word через com, то відповідно це можна зробити, але це дуже довго. Ще з попередньої роботи я мав хорошу лібу, писану мною, яка за допомогою OpenXML SDK могла формувати репорти, але вона не вміла робити, вставляти і номери сторінок, і контент. Це було один constraint. Тобто, і щоб мені якось це все зінтегрувати, тобто була існуюча система, коли юзер вводить калькуляції і раніться ансисівські обчислення, це було існуюче. Я дописав окрему утилітку, яка якраз займалася генеруванням репортів. Доступався до цієї бази даних MySQL-івської через Entity Framework, я розкажу далі. І були так само недолік, оскільки нам на останньому етапі генерування репортів потрібно було все-таки додати ті номера сторінок з допомогою інтеропу до Word, то та утилітка мала бути запущена як під локальним користувачем, постійно запущена. І це був такий нехороший поінт, що на той момент якраз клієнт були дуже, для своєї сервер були дуже проблеми з електрикою, там постійно щось в цьому офісі ремонтували, постійно вибивало, і десь там кришала сама база даних, і кришали, які репорти не запускалися, і там вічно жалілися. Це було одним зі стимулів на наступному етапі продати клієнтові ідею, що чувак, давай ми зробимо гарно, стабільно, і ти будеш щасливий, ти будеш все красиво працювати, і твої енд-користувачі будуть хеппі, бо матимуть працюючу систему. Окей, тобто, репорти я до той момент написав, існуючу систему майже не чіпав, там Delphi код. Тобто, станом зараз Delphi, на жаль, це ніби розвивається, але щось там якось не дуже з них розвитком і оновленням цього API. Поїхали. Тобто, при першій версії репортів, який я написав, я використав MySQL.NET Connector, це є SDK-шна тулза від Oracle, щоб ми з допомогою Entity Framework могли коннектитися до MySQL-івської бази даних як звичайного MS-SQL.
Далі. Open XML Document Format. Це є, до речі, дуже потужна штука, якщо нею володієте, щоб могти формувати майкрософтівські документи. Немає значення, чи це PowerPoint, чи DocX. В принципі, знову ж таки, недолік який був, що номера сторінок не вставляла, оскільки вона не трекає номери сторінок. Тобто по промальовці картинок. SharpGL. Використано цей OpenGL Wrapper для... Це SharpGL Wrapper для OpenGL. Я використав його для промальовки необхідних картинок, лейаутів при формуванні репорта, щоб можна було відобразити щось а-ля наукові графіки. І Microsoft Word.com було застосовано вже на останньому етапі, коли треба згенерувати кінемерстивний контент. Багато не говорити, що таке репорт. Я його зараз відкрию, так це і є. Окей, що репорт? Собою представляє. Це є звичайний calculation report для... Це є технічний репорт, тут є багато графіків, багато даних є. Окремо була додана секція по верифікації результатів, коли користувач, тобто цей інженер, прокалькулювавши свій систем, побачить там, чи впаде ця людина, яка причеплена до дороги, і розіб'ється, чи не розіб'ється. Вважай. Вона може розбитись. Експериментуємо. Так. Тут загально була система, описано, що за система, що є додано, які вхідні параметри, чи додаткові є констрейнти на цю систему. Була промальовка цієї системи, як вона в загальному виглядає. І, наприклад, блок verification, той, який я говорив. Тобто були, який чек, як результат. Чек це є, в принципі, такий свій право, рул, який треба must have провірити. І по різних стандартах це є різні рули. Тобто станом зараз є заімплементовано 4 стандарти, які основні. І так само відповідно йде промальовка картинки для користувача, щоб він побачив, які основні його параметри є дотримані чи не дотримані. Наприклад, CP це якраз та висота, на яку може впасти людина. Якщо людина падає нижче, ніж цей CP, ну все. Можна хрест замовляти. Прошу? Нічого там 8 літ. А 8 літ. А вони так висять, ті висільники. Почуй. І по кожній секції, наприклад, то йшли промальовки, які я писав цим OpenGL, що можна було промалювати відповідну картинку, яку розподіл певних параметрів по тій системі. Щодо оцих кольорів, це побажання було клієнта. Чому такі невнятні, мрачні, не знаю. Можливо, у них мрачний офіс не був там. І загальна система, коли було додано, тут output, наприклад, який давав ANSYS, це було отакий файлик. Тобто те, що я показую, це репорт для користувачів, які там мають більше права доступу, перегляду детальнішої інформації. Для самих простих користувачів це були секції тільки оцей Results Overall і Calculation Setup, де користувач міг подивитися, чи розіб'ється людина, чи не розіб'ється, якщо будуть не ті параметри. Поїхали далі. Тобто, знову ж таки, White to Migrate. Як я вже згадував, існуюча архітектура на цей момент була дуже монолітна. Вона мала все в собі, в одному executable файлі. І, знову ж таки, розбити, все розпаралелити, якось цей актів рекорд розрізати по частям не було можливості. Далі. Delphi Project не містив в собі ніякого ерор-логування. Я пробував якось допиляти Log4 Delphi, але Log4 Delphi – це аналог Log4Net, який в нас в .NET. Але цей Log4 Delphi, він для Windows сервісів не працював, тупо не працював. І там десь навіть прочитав по якихось форумах, що він з Windows сервісом не працює, це його природній constraint. По юніт-тестах, інтегрейшних UI-тестах там взагалі була печалька, тобто не було нічого. Тобто якось перевірити стабільність аплікухи від версії до версії не можна було.
Стабільність репортів, знову ж таки, була майже доброю, але не дуже, коли облікуха падала. Тоді виходило, що всі репорти, всі калькуляції зависали в процесі, і клієнти жалувались. Щодо супорту, так само, це було, оскільки це Delphi, там багато ще якогось застарілого стафу, який ще лишився з тих Delphi 6-ї версії і тому подібне, які давно на людських мовах вже на тому ж шарпі переписали і зробили точнішими. Далі. І останній пункт, тобто кастомер хотів паралельні калькуляції і можливість рухатися в клауди в перспективі. В клауди не мовилося, завершилося все тим, що купили на порядок потужніший сервер, бо попередній сервер мав тільки 2 гігабайти оперативки і одне ядро. Тобто, і знову ж таки, існуюча архітектура просто тупо не дозволяла цього зробити, оскільки там все було накуплено місце, навішено, якось не можна було відкинути фронтенд по-людськи докупи, якийсь бекенд, якоїсь калькуляції, щоб розподілити різні сервери, то їх помінено було. Якраз маючи оцей список пунктів, мені вдалося клієнтові продати, що да, тобі все-таки треба молитись, мігрануватися, буде тобі щастя. А клієнт пішов на ризик, оскільки вдалося хороші відносини збудувати, і ми все-таки мені вдалося зробити мовнути на Aspnet MVC, побудувати нормальну змінну систему, і яка тепер не лагає, і можна запросто відтрекати всі зміни, відтрекати там, наприклад, чи десь падають калькуляції, чому падає, чи сайт падає. З чого я почав? Пункт перший. Тобто я попередній версії репортів, це було більше як утиліта. Я швиденько перекрутив тільки фреймворк, щоб витягувати дані, і був один клас з мінімальними хелперами, щоб робити репорти. Зараз вирішив пересунутися до паттерну репозиторію, щоб це якось відокремити. Більш-менш тому MySQL базу даних, щоб можливо з часом вдасться продати, що їм треба мунуватися до MS-сиквелу, оскільки MySQL досить нестабільний. А в чому полягає нестабільність? Тобто, коли ми маємо працюючу базу даних MySQL і різко падає світло, то їхній цей engine InnoDB, він кришає таблички, він доставляє різні таби лишні, і доводиться трохи шаманити з командним рядком, щоб відновити ті таблички з тим доступом. Що я навіть робив таку заглушку, що коли сайт піднімається і виходить, що немає доступу по певній ерорі до бази, то я запускав невеличкий батнік, який пробував відновити цю базу даних, підняти її з лежачого стану. Наступний поінт – це був кастомна авторизація. Оскільки мені треба було конектитися до MySQL бази даних, яка мала вже існуючі таблиці аккаунтів в певному форматі, захищовані паролі. Тобто, так само мені треба було передбачити, щоб всі сторінки працюють та й працювали з мінімальними змінами до цього ангулярівського коду. Replace any file with beta format, тобто Delphi, якщо ті, хто колись працював в Delphi, питають, що там рідні інформації any файли. В принципі, нічого хитрого, але це out of date, і якось розширяти більш дороговидну структуру досить напряжено. І на той момент була стабільна версія Angular 1.3.15. Так само вирішив тоді не гранутися, щоб використовувати максимально нові фічі, або хоча б бути максимально up-to-date. Тобто з одних таких фіч, там, що мені було потрібно, тим менше, це було якраз ng-bind-html, така директива є в Angular, яка в старій версії працювала трошки не по фен-шую. Там кораптила символи. Окей, поїхав. Тобто, що таке IntelliFrame for MySQL? Щоб доступитися без проблем до MySQL, нам потрібно установити на систему MySQL Connector .NET і MySQL for Visual Studio. Після цього, якраз коли ми будемо додавати будь-яку .NET модель до нашого проєкту, в нас у списку Choose Data Source з'являється MySQL. Це раз, і можемо вибирати сервер нейм, як нам казали, коннектимося і будується гарна entity framework система. Без цього MySQL for Visual Studio у нас не появиться цей MySQL database чи data source, але буде існувати суто можливість коннектитися нашою аплікухою до бази. Поїхали.
По репозиторію. В принципі, нічого хитрого, класика жанру, створив інтерфейс iBase-репозиторій. Це в мене мав бути генерік клас, в нього base-репозиторій. І щоб якось зв'язати мої класи домену з класами самого Entity Framework, я використав автомапер, зв'язав в обидва сторони маппінг, і цей маппінг я передав без репозиторій мій, щоб він якраз з допомогою цього автомапера можна було мати генерік клас і мапити об'єкти Entity Framework на об'єкти моєї вже моделі. Принципі, був трюк, щоб спростити кількість коду. Поїхали. Далі, по кастомній стилізації. Тут було досить цікаво побавитись, довелося трошки погуглити, як правильно застосувати цей Identity Framework в AskNet. Як використати можливість, щоб був primary key ключем, далі власне хешування і задати нові ролі. Я ж вирішив особливо не бавитися з entity, з WebAP авторизації, використав звичайний AskNet місячну авторизацію через аккаунт контролер, якого я пізніше шлю Ajax-ові реквести. Що мені було потрібно? Мені було потрібно в аккаунт-контролері перевизначити цей дефолтний юзер-менеджер. Тобто я визначив дефолтний юзер-менеджер, в ньому передаю дефолтний юзер-стор, в якому я кастомний DB-role контекст провайдер. І в самому моєму юзер-менеджері в мене задано, що є свій паспорт валідатор і паспорт хешер. Щодо паспорт хешера, так, де це в мене є? Відкрию секунду. Закрив не то. Принципі, нехитрий паспорт, новий клас, який імплементить iPassword Hasher інтерфейс, і в ньому передаю, як має бути кешування мого паспорту, як воно збережеться, щоб можна було перевірити, чи він є валідний чи невалідний. Давайте на рок. Так, тут де? Ванзат. Є. І щоб був ролевий провайдер, так само мені треба було трошки підняти веб-конфіг. Оскільки в мене з'явилися 4 нові ролі. Це є перша роль, це є коли юзер чи адмін і адмін. І дві ролі юзерів, ці юзери поділялися на Type 1, Type 2, Type 3 юзери. І кожен з тих юзерів мав певні права, типів юзерів мав певні права доступу до репортів і до настроїв. До загального для авторизації мені довелося, ну я тут накидав купу класів, які мені довелося заімплементити, щоб можна було добратися. В принципі, кому цікаво буде, я можу потім якось суто ті класи скинути в приваті, як це було імплементовано. Скажу чесно, оригінально це знайшов на коди проєкті заготовку того всього, яку вже потім допилював під себе. Далі, про репорти. Знову ж таки, які мені було потрібно робити, те, що я згадував, що вони мали бути в якійсь PDF форматі, сторінка table content і по constraint, що OpenXML сторінки не формує, в PDF не конвертить. І що до мене було сюрпризом, в принципі, коли я працював, що коли в нас є Windows Service і ми хочемо використати WordApplication.com, то ми цього не можемо, тому що Windows не дозволяє. Треба звертатися до Білла Гейтса, але не вийде. Тобто, по репортах, що я відповідно довелося переробити, і коли щоб воно було працювало система стабільно. Тобто тепер в мене є Windows Service, який крім доступу до бази даних і запускання калькуляцій, відповідає за генерування основного репорта з двома OpenXML. Тобто, хто побачить на слайді, є тут Run Report Build Application. Чому так зробив? Тобто є оця ліба, яка обгортка для OpenXML, і як виявилося, коли ми купу разів запускаємо генерування репортів з моєї ліби, то десь там є глибоко заниканий самому OpenXML жорсткий memory leak, що воно не вичищається з пам'яті.
оскільки на той момент в мене не було дуже часу, щоб то вбити тиждень, щоб знайти, де той реально Memory Leak, я вирішив, оскільки в нас є Windows Service може запустити екзешник під local system, знову після тим самим користувачем, і згенерувати мені репорт, і вернути по ерор-коду, там, чи сексесвальний був, чи не сексесвальний цей репорт. Репорт згенерувався, це красиво. А далі, знову ж таки, мені треба той репорт до Kix, конвертувати PDF і додати ці сторінки. Що вирішив зробити? То запускати аплікуху під користувачем, це було знову ж таки тупо, на тим далі вже було, це нестабільно. Але, як виявилося, якщо ми маємо запущений наш сайт в ІСІ захостений, ми можемо з-під сайту запускати аплікуху з тими ж кредами. І в цьому випадку ми можемо запускати Word Application і там вже якісь через кому робити операції. Що я успішно зробив? У мене сам сайт запускається com application, сторонню аплікушку, яка доступається до кому до Word. І коли з'являється новий згенерований репорт, вона його підхвачує, допилює, що треба, і ставить статус нашим проектам, що вони, ура, прокалькульовані. В принципі, такий, як виявилося, solution був досить успішний і наразі працює все без проблем. Тут на самому сайті я дописав невеличкий монітор, звичайний таймер клас, який перевіряє, чи та аплікушка запущена, чи вона вмерла. Якщо вона вмерла, то вона її просто перезапускає ще раз, щоб там сайт не підвисав і генерація не підвисала. Далі, по самій архітектурі репортів. Репорт-билдер. Тут у мене ця аплікушка для генерації репортів. Є звичайний клас репорт-процесор, який має публічний метод createReport. CreateReport формує ReportBuilderFactory. Пов'язано це з тим, що в мене репорти можуть бути залежно від типу проєкту, трошечки різнитися. Є тип проєкту залежно від типу калькуляції. Є restraint калькуляції, є поле калькуляції. Це ж більш інженерна сторона, і вимагається самим інженерам різні дані, їм output потрібен. Тобто Report Builder Factory запускає створює безпосередньо Report Builder, який всередині в себе має створює список невеличких класів, які імплементують клас iReport Block. Кожна таблиця — це iReport Block, кожен тип таблиці чи кожна картинка — це iReport Block, який конкретно можна скласти невеличким конструктором. І Report Builder відповідно вже згенерує цей до Kix файл за своїми рулами. Поїхали далі. По фронтенду. Тобто Angular, як я вже сказав, був апдейтнутий. Код саме контролерів на Angular. Ага. Ой-ой-ой. Якось страшно видно. То дивіться, ці два слайди було видно? Так. Хлопці, ви бачите скрін? Бачимо.
Так є звук? Так є, так. Да. О, добре. Так, про тестування було чути, як я говорив, чи впало, коли вже там на конфігурації? На Angular.js. Добре, дивіться, повторюся, то по самому тестуванню, тут оцю лінку презентації є, яка вже змінюється JavaScript-ові тести, запускати гарно, реально там круто описано, покроково. І повторюю, знову ж таки, зробив локальну TeamCity конфігурацію, тут не можу показати, де відбувалося Building Solution, створювався невеличкий zip-файл зі всім необхідним, щоб розгорнути нову версію на стороні клієнта. І так само проранювалися всі Unit, UI і JavaScript-ові тести. Так, поїхали. І по самому файлику конфігурації. Тобто я зробив, перейшов з ini файлу на JSON-івський файл, чи файл, де є інформація в JSON-івському форматі. Оригінально я думав XML-ну інформацію кидати в цьому файлику, а вона якось виглядала, що така, що не дуже було, оскільки самі знаєте, що XML-ка має надлишок тексту в собі. І JSON якраз давав можливість, що він якийсь більш читабельний формат дає і мені відображує. Звичайно, цей недолік того всього є, що в JSON я не можу кидати коментів, але довелося вибирати якось між одним і другим в сторону JSON. Тобто вся ця конфігурація читається суто одним entry point-ом. В одному файлі є засетан в конфізі одного DLL-ка засетано, що конфігураційний файл знаходиться там-то, і звідти йде все читання. То все, тут email, база даних, connection до неї, де знаходяться файли калькуляції, де треба сторити калькуляції, і де картинки. Ось. Це якось все. Питання? Алло, вас не чую. Чому юзався OpenGL ще раз? Можна буде чути. Добре, гайці, тут раз, а наверху вот пише. Алло, слышно нас теперь? Нас кто-то чует, слышит? А, добре, дивись, розкажи, звідки взявся OpenGL. Коли ми є оці от графіки, ну ось, оці от графіки, клієнту їх треба було якось промалювати. Тобто я, в принципі, шукав платні, безплатні тулзи, нічого такого якось, щоб людського, щоб воно працювало, я абсолютно не знайшов. Щоб мені можна було промалювати, грубо кажучи, фрейм якийсь, і на ньому понаписувати цифри, і позадавати картинки. Ну, на жаль, отакого, дивіться, якщо я дуже-дуже сильно збільшу, то видно різницю в кольорах, що тут якийсь там фіолетовий, далі якийсь колір такий говняно-коричневий. Ну, сорі, говорю, які, бо я також не люблю ці кольори, але клієнту подобається. Ну, блін. І цю промальовку мені треба було якось зробити в чомусь. В принципі, клієнт оригінально хотів там 3D-картинки, щоб було. Тобто я малював, щоб ці профілі були як. Ага, окей. То це були
Мальовані профілі в відповідному форматі, чи це, наприклад, труба, чи це якийсь там Т-подібний профіль. Тобто оригінально були такі вимоги. Після того, коли вже це написав, що воно відображалося під певними котами з певними конфіграціями, він сказав, та ні, може зараз поки що не треба, мені вистачить суто такої одної лінії і 2D картинки просто з промальованими певним кольором лініями і написами. І з невеликою легендою. І це все діло намальоване OpenGL. З чим пов'язано було OpenGL? В принципі, ще колись, коли я був студентом, я працював з OpenGL на C++, на Delphi малював. І було два варіанти. Або щоб 3D-шну картинку малювати, це або DirectX застосовувати, або OpenGL. Тобто я суто через те, що був досвід з OpenGL, я схилився до OpenGL, а не до DirectX. Надіюсь, відповів. Чи є ще запитання до Мар'яни? Ні? Добре, гайс, презентацію цю, як завжди. Буде викладено, є питання, шукайте мене у скайпі, линку, в фейсбуці також є доступний. Всі цікаві моменти я з якимось стикнувся, або якщо буде вам подібно щось, то звичайно розкажу, що з досвіду. І, знову ж таки, хоч це і суто документація по презентації по .NET, але завжди в роботі треба враховувати безпосередню комунікацію з клієнтом, щоб він вам довіряв, коли ви йдете на ризик якийсь. Що мені вдалося довести клієнту реально, що мігрунувши з Delphi на Suto.NET, клієнт не пожалів і за потрачене бабло, і за час. Дякую тобі, Мар'ян, за сьогоднішню презентацію. Сподіваюся, хлопці перетравлять той матеріал, який ти їм надав. От, і трішки пізніше в офлайні до тебе звернуться з питаннями. Дякую всім, хто приєднався сьогодні до нас. Побачу всіх за 2 тижні. Всім гарних, не знаю, вихідних, свят і всієї решти, бо в нас зараз його багато всього. От, всім па-па! Щасливо всім. Дякую. Пока. Кисвіння десь. І навіть тебе Я на знаю. ноуті не чути нічого. Это последний апдейт. Последний апдейт к Skype бізнес.